Зараз у нас немає часу нічого переглядати. Дивіться, я не про це, і ми не про це. І у нас всього 5 років, слухайте, це мичання вже отут стоїть. Якщо можна, я думаю, що головні складнощі – це люди. У мене до вас прохання написати заяву про звільнення. Декілька кроків. Якщо ви це не можете зробити, скажіть, будь ласка, пан Власов, ви можете звільнити людей?